Так, люстрації, ні, імітації. Так, люстрації, ні, імітації. Давайте закончимо. Да, давайте будемо. Від імені фундації «Відкритий діалог» ми прийшли сюди сьогодні тому, що ми є спостерігачами, міжнародними спостерігачами, і стараємося переказати той досвід, який є, між іншим, від країн Заходу, для того, як врахувати ті помилки, які були зроблені вже в всіх країнах під час люстрації. І нам дуже залежить, щоб ці помилки не повторила Україна. Власне, тому ми захочемо експертів, щоб вони максимально поділилися все своїм досвідом, як поганим, як і добрим, у всіх країнах Європи. Як тільки ми починаємо просити о допомогу України, вони кажуть нам, чому ваш пан президент не робить конкретних реформ. Ви просите о допомогу, що докладно ви зараз зробили, щоб ці реформи вже ми могли побачити. Тому ми є тут і ми розуміємо, що не можна зробити реформу з цими людьми, які її саботують. Ми розглядаємо люстрацію як процес очищення і процес майбутнього, дуже, дуже важливого кроку для майбутнього України. Громадсько-експресійний комітет, який презентував сьогоднішню акцію, яка приурочена к 100 днів підписання закону про очищення влади, закону, який в народі ви знаєте, як закон про люстрацію. 16 жовтня 2014 року президент пан Порошенко підписав цей закон. На превеликий жаль, на даний момент є інформація про те, що під автоматичну люстрацію попала лише 354 людини. Але велика кількість людей, які по закону підпадають під звільнення з органів державної влади, продовжують працювати на своїх посадах. Я передаю вам звернення до пана президента з приводу тих осіб і вимоги про те, що вони повинні бути люстровані згідно закону про очищення влади і звільнені зі своїх посад. Перше – це звернення, друге – це додаток, де ми перераховуємо ці прізвища і передаємо закон України про очищення влади, якщо в адміністрації у пана президента його не знають його текст, ми його вам передаємо, будь ласка, щоб воно у вас. Наразі дякую. Ми дякуємо. Дуже дякуємо, спасибі. Я сподіваюся, що наше звернення дійде до пана Порошенка. І до він президента прийме... України. До президента України пана Порошенка. Наразі всім дякую. А ви можете відповісти, ну пана Порошенка нема, а чому деякі особи, які працюють, вже не звільнені згідно закону? Наразі всім дякуємо, отримали звернення, воно буде розглянуто. Может быть.